Тим часом президент США хоче термінових слухань про імпічмент у Сенаті. Про це очільник Білого дому написав у Твіттері. Запевняю, у демократів немає жодних доказів про нього. Раніше Дональд Трамп став третім президентом в історії США, якому Палата представників оголосила імпічмент. Тоді очільник штатів заявив, що його повністю виправдають у Верхній Палаті Конгресу США – Сенаті, де більшість належить республіканцям.